Це наше хазяйство, наш город. Мабуть, все як у сільських людей, картопля, куди без неї. Саме більше часу йде на помідори. Олександр Федорченко із Білорічиці веде на свою присадибну ділянку. Під помідори чоловік виділив 4 сотки. У 41 рядку ростуть 1030 кущів. Купляю, вирощую, збираю насіння і розсилаю. Ну, дуже швидко сказав, так, і дуже легко так в мене вийшло. Якщо подумати, дійсно, це ну, велика робота. Але, як я вже сказав, мені вона подобається, тому і легше її, ну, це все робить. Це хвороба. Хвороба тільки ну, в переносному значенні, що це всім треба хворіти, щоб стільки рослин вирощувати і скільки сортів. Вирощувати томати Олександр почав 20 років тому. Останніх 6 робить це для розповсюдження насіння. До цього працював вчителем математики. Нині має власну колекцію із 604 сортів томатів. Цьогоріч висадив 350. 3-4 рослин не вистачає, в принципі, так от, щоб зібрати ну, достатню кількість насіння, яке навіть, можливо, і не на один рік його вистачить. Це ділянка помідорів із минулорічними новинками. Тут 10 рядків, в середньому по 2 рослини. Щоб детальніше дізнатися про цей сорт, от, потім, щоб перевірити, ну, чи немає там, для прикладу, перезапилення було, ну, чи все в порядку із сортністю. От, ну і також, якщо насіння якесь вже не вистачило за рік, то теж зібрати насіння. 115 сортів – новинки. Серед них 6 від селекціонера Олексія Кулика із Сумської області. Ніка – Октирський джавелін. Джавелін, ось якраз він. Бачите, він буде, повинен бути не крупні, зате їх у китиці багатенько. І вони такі видовжені. А колір там є і зелені нотки, і темні. Решта – перевірені сорти, які дають добрий врожай та користуються попитом. Найбільше у цьому році 8 кущів чоловік висадив сливки гурман. Перша китиця зав'язалася фактично, бачите? І досить таки непогано зав'язалася. Друга китиця ну, теж вже зав'язалася. От. Ну, практично майже всі томатики. Було більше сонця і ще більше проявився би атенціан. Але думаю, що ще, скажімо так, не вечір, і вони повинні бути ще темнішими. Третя китиця цвіте і вже є зависть, ну і четверта китиця цвіте. Готуватися до нового сезону почав у лютому. У першій декаді березня посіяв до 2000 зернят. У кінці квітня пересадив їх у парничок, 17 травня – у ґрунт. Нині у томатів сезон зав'язі, тому дбає про пасинкування. Вдень опрацьовує до 10 рядків. Сюди я дійшов. І там вже починає те саме, тобто вже треба вертатися і все по новій. Отак і хожу, я не знаю, як порахувати за літо, за сезон, від початку до кінця, ну досить таки багато. Найпершим чекає на врожай сорту монгольський карлик. У нього вже є зав'язь, отут є, от мабуть буде тут трошки раніше. Уже бачите такі помідорчики, це червоний, червоноплідний сорт. Зі слів Олександра, найбільше роботи з'явиться у серпні, коли рослини почнуть давати плоди. Тоді важливо не лише зібрати насіння, але й внести їх у спеціальний каталог. При цьому описується і фотографується кожен новий сорт. От якраз комірки, кожна комірка має номер і назву. Для прикладу, літєвий захід, тут 20 насінин. І з другого боку така фотографія. І це фактично кожен сорт от у такому вигляді. За словами Олександра, по насіння до нього звертаються з усієї країни. Цьогоріч він отримав багато запитів із Бучі. Можливо, як у кого горе, от, наприклад, то воно то от робота із рослинами, вона трошки заставляє відволіктися от, від таких ну, думок. Це не тільки для мене радість, а також і для людей радість. Ну, я чую, ну, як люди коментують це, як відгукуються. І для мене це теж дуже важливо. Знаєте, можна було подумати, що
людина купила, наприклад, у мене насіння, посіяла, чи просто я вислав і все, Бог з ним, хай там вже як буде. Мені так не цікаво, мені от хочеться, щоб у неї виросло теж. На своїй присадибній ділянці Олександр також вирощує на насіння 10 сортів перцю та до 60 сортів баклажанів. Вони також входять до каталогу. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.